Щонайменше 10 загиблих, ще близько півсотні травмованих через вибух у коледжі в анексованій Керчі в Криму. Про це повідомляє російське державне агентство ТАСС. У антитерористичному комітеті Росії сказали, у навчальному закладі підірвали вибухівку. Що ще відомо, розкаже Роксолана Бичай. Це кадри місцевих ЗМІ «Керч.ФМ», «Керч.Інфо», «Лайфшот» та інших. Знімали їх біля коледжу після вибуху. На відео видно, як медики забирають поранених. Виданню «Інтерфакс Росія» у Національному антитерористичному комітеті Росії сказали, вибухнув невідомий пристрій. Директор технікуму Ольга Гребенникова керченському медіаресурсу «Керчнет» розповіла, що поїхала з будівлі у справах перед вибухом. Хтось увірвався, справжній теракт. Рівно за 5-10 хвилин після мого від'їзду хтось увірвався. Підірвали все, повилітали усі шибки, підірвали увесь хол. Бігали потім, кидали якісь вибухові пакети. Потім з автоматами бігали по другому поверсі, убивали усіх, кого могли знайти. Очевидець Сергій працює кухарем у кафе поруч. Тому ж видальню розказав, людей зі зброєю не бачив. Хлопок і вистріли. Хлопоки, постріли. Я почув і прибіг, побачив людей без руки, без ніг. Тут було багато людей без рук, без ніг. Зараз їх уже забрали. Було людей 30. Вибух стався на першому поверсі у їдальні коледжу. Будівля Керченського політеху не була підключена до центральної системи газопостачання, розповів заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука. Для евакуації людей з місця інциденту залучили вантажівки, військові автомобілі та маршрутки. Зараз там працюють російські правоохоронці, працівники ФСБ та МНСники. Роксолана Бочай, новини на першому.